Усе більше росіян незадоволені політикою Кремля стосовно України. Про це свідчать результати опитування Левада-центру. Кількість росіян, які відчувають тривогу за дії своєї влади щодо України, зросла до 12%. 16% повідомляють про свою байдужість стосовно цього питання. Водночас близько третини опитаних вважають, що Кремль боїться розвитку українського сценарію в Росії та народного повстання проти корумпованого режиму.